Як я вирощую лохину і обрізаю. Дивіться, яка закладка бруньок. Це все гілочки були, які виросли знизу. Я їх видаляю, тому що урожай на них буде дуже маленький. Ягоди будуть недоотримувати світла, не наберуть цукристість. Піднімайте врожай якомога вище. Вирощуйте спочатку кущі. На сьогоднішній день це двохрічні кусти. Вони вже досягли висоти фактично метр. Все знизу видаляється, я залишаю 6 пагонів, 5, 6, там 7, в залежності від куста. Нічого не залишаю на них. Тут немає шансів для гарного врожаю. Закладку врожаю вже залишаю вище. Дивіться, це все плодові бруньки. Все врожай майбутнього року. Так само слідуючий куст. Трохи, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. 8 міцних пагонів піднімаються до гори. Лохина має бути посаджена в спеціальний субстрат. В звичайній землі вона буде рости дуже слабо, то й взагалі не буде рости. 70% кислого торфу, 20% кори соснової і 10% піска. Це такий плюс-мінус ідеальний субстрат для росту. Полив і добрива, харчування. Використовуємо івеновський комплект. Гранули, філкод 20.05.20, вносяться один раз в квітні і 6 місяців розчиняються. 50 грам на кущ. І раз в 2 тижні підливаю водорозчинне цього ж виробника, кислий 11,6-18 грану сол. Це обов'язковий мінімальний комплект. Також можна використовувати по весні для дружнього старту гранусол 20-20-20 мівєновський. Я його застосовую по всіх рослинах на ділянці. Полуниця, кущі, виноград, плодові, дерева, везде, щоб стартануло добре. Плюс я додаю його до кожної бакової суміші для обробітку. І осіннє добриво 4-5-11-36. Для того, щоб завершити вегетацію, підготувати рослину до зимівлі. Обрізані кущі оброблю блубордо, як і все інше, 50 грам на 10 літрів води. Плодові, дерева, полуниця, лохина. І все, і будемо чекати врожай. Буду показувати далі. Якщо цікаво, підписуйтесь. Дякую за увагу.